Вечір добрий. Субота, 4 червня. Одна тільки Юлія Маркова. Ну і це велика радість. Юлія, вітаю вас. Вітаю вас. Маякніть мені. Можливо, це треба припинити, це знущання над людьми. Як ви пригадуєте, ми говорили в попередніх наших випусках, і їх вже було 4. Говорили про історію України, читали книжку, текст називається «10 розмов про історію» з моїм видавцем Олександром Крисовицьким. І ми минулого разу дійшли до митрополита Шептицького, але я по ваших питаннях зрозумів, що треба трошки відкотити назад. В якому сенсі? Ну, в самому прямому, домовитися про терміни. Ми минулого разу домовились про те, що ми вважаємо за Європу. Це реал розповсюдження римського права, це Західна Римська імперія німецького народу, Heiliger Imperium Romanum, це, грубо кажучи, територіальна вісь Париж, Берлін. А всі інші країни, Португалія, Британія, Велике князівство Литовське, Королівство Польське, Італія, власне, ті королівства і державні утворення, які були на території сучасної Італії, це лімітрофи так звані. Тобто вони так, з боку припеку. Ну, так само, як Угорщина. Якщо ви це розумієте, то ви розумієте, для вас не є дивиною позиція канцлера. Прізвище, відразу скажу, не має значення. Німеччини і президента Франції. Ну, в даному випадку це Шрёдер, прости мені, Господі. Макрон і Шольц, чому вони так опираються входження України до європейського співтовариства. Власне, у них там вирішальний голос, тому що вони вважають нас за ніщо, і в якомусь сенсі вони праві, беручи до уваги наші попередні 30 років тотального грабунку країни, причому всі ми в цьому брали участь, давайте скажемо прямо. Тотальної корупції, тотальної зради національних інтересів, ну тут же більше за політиків і так далі, і тому подібне. Отже, територія розповсюдження римського права, монах, лицар, купець – це є Європа, все решта лімітрофи. Лімітрофом є, відповідно, територія сучасної України щодо Європейського Союзу, і ми домовилися про те, що під терміном Україна я особисто розумію державу, незалежність якої було проголошено 24 серпня 1991 року незаконним актом Верховної Ради, нелегітимним, бо вона не мала на то повноважень. І було підкріплено народним волевиявленням, 90% проголосувало майже 1 грудня 1991 року. Отже, для того, щоб ми з вами могли рухатися далі, а вас захочу писати ваші питання, і якщо є якісь просто нагальні, для вас є доступний скайп, я попрошу мого друга і колегу Сашу Гліняного вивести на екран його адресу, ми можемо просто, і це для мене є найцінніше, що тільки може бути, ми можемо нон-стоп спілкуватися. З Коннектикутом, я не знаю, правда, хто звідки ви би писали, ну, Монреаль, ми вас бачимо, вітаємо сердечно. Дуже приємно, що ви присутні також в моєму інтимному просторі. Все, що тут мене оточує, це мій інтимний простір. І тому цей проєкт, він є ексклюзивний. Тобто він тільки для обраних. Для тих, у кого тут ще щось залишилося, крім оціночних суджень. І він не є інклюзивним, тобто для всіх. І тому я вас не прошу ставити лайки, не донатити цю програму, я прошу вас зосередитись на тому, на чому ми говоримо. Тиранозаврус Рекс, і я вам бажаю здоров'я, я, слава Богу, вже встав на рейки, з яких був зійшов. Ірина Хміль, не можу заспокоїтись через думку з попередніх етерів. Поточне воз'єднання Польщі, України, країн Балтики сприймаємо позитивно, але мучить місце українських земель в Речі Посполитій. Не мучтесь. Речі Посполиті, і в Речі Посполитій українських земель немає. Там всі польські землі, там поляки живуть, і це сталося після відомих акцій Вісла і
не тільки її, коли розвели українське і польське населення в різні боки, бо там та різанина продовжувалася не знати скільки. В кожному разі, я оголосив, що сьогодні ми поговоримо про те, власне, почитаємо книжечку ще. Вона така, називається «Проект України. Відомі історії нашої держави». Я її написав для себе, щоб розібратися, що ж таке відбувається. Вона, між іншим, 2014 року. Отже, що ми знали станом на 2014 рік. Перша глава тут називається «Де і коли виникла сучасна концепція історії України». Відповідь на це запитання, це я сам себе цитую. Давно і добре відомо. Прадідом сучасної концепції історії України був відомий кожному студентові історику, можливо, і ви чули це прізвище, Василь Тетищев. Хто такий Василь Тетищев? Василь Тетищев, він blue blood, як пінка, голубої крові. Він нащадок Смоленської гілки Рюриковича. Це означає, що вище його був по поняттях того часу тільки Господь Бог. Він був активним діячем часів Петровських перетворень, коли він з Московського князівства зробив Російську імперію. Він був надзвичайно талановитим чоловіком, Василь Тетищев. Він був і військові таланти мав, і цивільні таланти мав, і адміністративні таланти. І він, зокрема, заснував 3 великих російських міста. Це Єкатеринбург, тобто Свердловськ, колишній, звідки Борис Єльцин родом, Пермь і Ставрополь. Ставрополь – це сучасний Тольятті, я не знаю, може знову він є Тольятті. І тепер увага, в 1739 році. 1739 році Тетищев написав перший, опублікував перший варіант своєї роботи, яка називалася «Історія російська». 1739 рік, 1839, 1939, 2022, 300 років поспіль. Схема, яку придумав, висмоктав з пальця з довідника Стеля Василь Тетищев, вбита мертво в голови мільйонам, десяткам мільйонів людей в сучасній Російській Федерації і, на жаль, значній частині нашого посполитого громадянства. Значить, які там фундаментальні узагальнюючі принципи Василя Тетищева. І ці принципи, які сформулював Василь Тетищев, далі продовжили Карамзін, Микола був такий, Сергій Соловйов, Василь Ключевський. Ну, це класики російської історичної імперської науки, на якій стоїть вся сучасна російська історіографія, всі ці фантоми в голові у президента цієї держави, і все те, що вони несуть, воно виростає з роботи Тетищева 1739 року. Нагадаю вам, що Петро І помер в 1725 році. Суть версії, яку запропонував Тетищев. Київська Русь – це древньоруське государство, за яким настав, а тепер перевірте, що у вас в голові є. Як це співвідноситься з тим, що у вас в голові. Це древньоруське государство, за яким настав час феодального роздрібнення. Основний зміст цього періоду – боротьба із навалами із Заходу та монголо-татар. Останнє завершилося встановленням монголо-татарського іга на Доруссі. Далі настав період об'єднання руських земель, центром якого стала Москва. Цей період завершився поваленням ординського панування в 16 столітті та утворенням Російської держави. Далі на Росію чекала Лівонська війна, опричнена Івана IV Грозного, смута, яка завершилася обранням на царський престол Михайла Романова. Ну, Михайло Романов, до слова, був молодим хлопцем, там головну роль відігравав його батько, який був митрополитом московським, Філаретом. І надзвичайно цікава річ, що обрання Михайла Романова, який не мав ніяких прав на це, там головним був князь Пожарський, ну той, що пам'ятник стоїть на Червоній площі в Москві, бо він був з Рюриковичів і він мав бути царем. Але там зробили фактично козачки, зробили державний переворот і проголосили Мішу Романова, який був хто там войдітель. І цікаво, що монастир, назва монастиря, в якому це все дійство відбувалося, воно точно повторює назву будинку, в якому
сім'я останнього російського імператора Миколи Ніколая II завершила свій земний шлях. Не знаю, це якесь дуже надзвичайне своєрідне почуття гумору творця. В кожному разі, далі, після Романова, утвердження кріпацтва, воз'єднання України та Росії, реформи Петра І, Катерина Велика, воз'єднання правобережної України з лівобережними і включення Білорусі до складу Росії. Все. Створена єдина держава трьох братніх народів – росіян, українців, білорусів. Справу зроблено. І це все сидить в їх головах до сьогоднішнього дня. В концепції Татищева є одна, але фундаментальна проблема, яка руйнує її в пень просто. І на ній наголосив мій приятель, і видатний український історик, медієвіст Олексій Толочка. Син Петра, але не Петро. Олексій є просто класно. Значить, він написав наступне. История российская, цитую мову оригинала. История российская самая большая и, судя по продолжительности, самая успешная мистификация в русской истории. І далі Данило Борисович пише, тобто я пишу наступне. Справа, започаткована Татищевим, мала величезний успіх. Адже його концепція підводила наукове підґрунтя, легітимізувала в очах внутрішніх споживачів кого? Правлячої династії глубинного руського народу. І закордонних спостерігачів претензії російського романівського, згодом російського, ленінсько-сталінського, а тепер путінського режимів на регіональне та світове панування, за яке сьогодні український народ платить неіщислимими жертвами. Неіщислимими. Я коли читаю ці зведення, у мене просто серце зупиняється. І це все ядро засадив Татищев. Схема, розроблена Татищевим, благополучно дожила до наших днів. Вона продовжує отруювати мізки та душі, обґрунтовувати просто таку історичну невідворотність та освячену небесною благодаттю, необхідність подальшого існування нашого народу в модернізованому радянському московському концтаборі. В концтаборі, на вхідних воротах якого постійну вивіску СРСР замінили на тимчасово митний союз. Ну, я вам скажу ще один раз, що ця книга 8 років тому була написана, тому тоді оці всі макабричні ідеї, які всаджувала адміністрація законно обраного Януковича, за якого радісно проголосувала половина країни, радісно проголосувала половина країни, воно було актуально більше, ніж повністю. Так, чатик. Значить, Ірина Хміль, ну ми вже заспокоїлись, да, все буде добре. Ми в тому сенсі, що ми збережемо нашу незалежність і наш суверенітет. День Незалежності, Денис Перетяка. День Незалежності маємо святкувати 1 грудня? Абсолютно точно. Чому 24 серпня? Вгору взяла, це дискутувалося тоді питання, між іншим, у Верховній Раді, я був свідком. І що Дмитро Васильович Павличко переміг в цій сперечанці, тому що він сказав 24 серпня святкувати приємніше, ніж 1 грудня. Ще один раз. 24 серпня, тепло, добре, кінець літа, добре п'ється, шашлик, машлик, а що 1 грудня сніг. Тим викинули український народ, цим святкуванням викинули нас, тобто український народ, з позиції єдиної, органом не скажеш, єдиного суб'єкта, який тільки має право засновувати державу. Верховна Рада ще один раз не мала повноважень. Це не Конституція України, це не було, УРСР тоді не було записано. Ані вони не мали мандату від своїх виборців. Більше того, я вам скажу, що в березні 91-го року більшість громадян СРСР на території УРСР проголосували за збереження Радянського Союзу. В березні 91-го року, про що мало хто пам'ятає. А я пам'ятаю, Краснопілля вітаємо, Тиранозаврус, що ви можете порадити плебею? Я плебеям нічого не раджу. Плебеї є раби, а я вільна людина. Так що будемо вважати, що це останній раз, коли я від вас бачу таке слово. Почитати з літератури. Плебей має бухать бояришник і продавати Україну наліво і направо.
Прочитати з літератури, щоб зрозуміти справжню історію світу, з якої книги почати. Сам програмує, от в історії я профан, якщо поглиблюватись. Шановний, я в перший день поставив список авторів, яких я раджу читати. Хто вони такі? Це люди, я можу зараз вам забити це ще один раз в чат, якщо потрібно. Це люди, які пишуть серіями книги, тобто від пічки до пічки, а не так. Одну книгу написав за життя і до побачення. Мастіть собі голову, як ви хочете. Якщо вас цікавить дійсна історія світу, персонально вам зараз покажу. Перепрошую. Серію, яку треба купувати. Це вона. Це серія «Історія європейської цивілізації» під редакцією Умберто Еко. Хто такий Умберто Еко, сподіваюсь, ви знаєте. Цей томяра 1030 сторінок. І тут в короткий виклад. Це тільки Рим. Це тільки Рим. А ще там є і Греція, і Близький Схід, і Далекий Схід, і так далі. Я не знаю, чи у вас вистачить життя, щоб це перечитати все. Але довга дорога починається з першого кроку. Олександр Бартко. Порадьте літературу про історію церкви. Це ж, Олександр, це ж непідйомне питання. Це мільйон книжок. Мільйон. Якої саме церкви? Римо-католицької, греко-католицької, католицьких, якщо мені пам'ять не заражує, 26 церков. 26. З них Римська церква є тільки одна з 26. Церков свого права. Ну, почніть з книжки, чи якщо ви її знайдете в цих ваших інтернетах, Бориса Гудзяка, називається «Київська митрополія, Царгородський патріархат і Берестейська унія». Це його докторська дисертація, де все це розписано просто ідеально. Просто ідеально. В крайньому випадку, якщо ви в Києві, якщо ні, зайдіть, тим краще зайдіть в найближчий католицький храм, запитайте першого священника, який вам попадеться, що почитати. Він вам точно скаже, що є на цій території, яку книжку можна купити. На загал дуже добрі книжки в церковних крамницях, тому що питання дуже добре розроблене за 2000 років. Франциско Go.ua. Доброго вечора і вам. Чи можна вважати події останніх 100 днів фінальною битвою тисячолітньої війни між Руссю та Ордою? Це тільки дякую за запитання. На мій погляд, і про цю в цій книжці, яку я сьогодні читаю, про це йдеться. Це тільки один з етапів в тисячолітній війні. В тисячолітній війні між Руссю і Ордою, між тим, що Фернан Бродель називав темним, незнаним світом варварства. В науці це називається європейська цивілізація степу, а ми є цивілізація лісу, і видимий кордон – це Дніпро впродовж 1000 років був. І після проголошення державної незалежності України цей кордон почав поволі рухатися, і ми бачимо це по результатах голосувань до Верховної Ради і голосувань за президентів всіх, скільки їх, Зеленський 6-й, тепер на моїй пам'яті, може когось пропустив, як вона поволі сунеться на схід. Ця межа між цивілізацією і варварством. І те, що сьогодні відбувається на Луганщині, це є війна, це є апофеоз цієї війни, але тільки одного етапу. Так. Бачите, і в тому, що це війна йде, це новина останньої хвилини. Секретар оборони Сполучених Штатів особисто поїде на засідання контактної групи по Україні в Брюссель. Значить, Ллойд Остін що сказав? Ллойд Остін сказав, що там збираються міністри оборони чи військові міністри європейських країн. Але не тільки, і вони збираються обговорювати криза, яка продовжується в Україні після вторгнення Росії. Ну, дипломатична така назва, але формулювання, але ще один раз. Це війна, повертаючись до вашого питання,
між Руссю і Ордою. Ні, я би сказав, що це війна між цивілізацією і варварством. Це війна між двома схемами управління, двома схемами існування людської популяції. Вертикальною, це будь-який терористичний режим, ну, Радянський Союз, наприклад, чи Китай сучасний, чи Північна Корея, і горизонтальними структурами, сітєвими їх ще називають. Ну, це будь-яка демократична країна. Так що це апофеоз, коротко кажучи, чергового етапу. Чим воно закінчиться, я не знаю. Ганна Серб, чого в нас всі важливі події відбуваються 24 числа? Ну, не тільки важливі події відбуваються 21-го, наприклад, 21 червня мій день народження. Це також важлива подія для мене, принаймні. Але серйозно, якщо говорити, то я вам скажу, що Всевишній, він має своєрідне почуття гумору. І в цьому сенсі, відповідаючи на попереднє питання, я скажу, що він знає, чим завершиться ця історія. Я глибоко переконаний в тому, що він нас випробовує. Він нас випробовує. Хто ми такі? І чи ми взагалі гідні називатися людьми? Я мав сьогодні, вчора і сьогодні розмову з одним дуже добрим моїм другом. Він великий український інтелектуал і так далі. Надзвичайно освічений культурний чоловік. Він мені вчора дзвонить в стані розпачу. Це ромашковий чай, якщо що. В стані розпачу. Ден, поясни мені, будь ласка, я не можу зрозуміти. Оце цей написав то, Арестович сказав, Фейгін 5, 10. Прізвища не мають значення, він їх не називав. Я просто перші ліпші, які мені впали на вуха. І як це може бути? Поясни мені, 5, 10, 12, 17. Я йому кажу, ну слухай, хлопче, ми всі маємо одну проблему. Ми недооцінюємо себе. Ми всі недооцінені самими собою люди. Ми все вимагаємо оцінки від когось, а себе – ні. Ми не працюємо зі своєю унікальністю. А кожна людина є унікальна особистість, яку забивають під час його земного життя. Батьки, соціум, друзі, вулиця, якісь соціальні стандарти чи ідеали, які цій людині абсолютно не цікаві, але він мусить вбудовувати в цей харчовий ланцюжок, з тим, щоб з голоду не пропасти. Але недооцінка залишається, тому купують величезні авто, тому от ми всі їздимо, куди ми там їздимо, в Анталію, тому у нас найдовші прутні і найбільші цицькі. Оце нас робить значимими людьми, чи депутатські мандати. А що ти є насправді, і чого ти хочеш, і що тобі є миле в житті, і чому ти відповідаєш, і як тобі жити в гармонії з собою і світом, тебе вже не вчать. Треба себе оцінювати високо. І я йому кажу, друг мій дорогий, ти, згідно з величним вченням, є співробітником в Божій майстерні. А на жаль, багато людей, і тут велика вина деяких деномінацій, які всаджують людям в голову поняття, що ви раби Божі. Ви раби. Співробітник, погодьтеся, і раб – це дві різні категорії. І це тільки від вас залежить. Хто ви? Ким ви себе призначите? Ви себе призначите співробітником Творця чи рабом? Якщо ви раб, ну, значить ви будете рабом і таких самих, як ви самі. А якщо ви визнаєте себе творцями, добрий вечір, співробітниками, то ви з такими будете спілкуватись. Вечір добрий, як вас звати, звідки ви? Сергій мене звати, Черкащина, Золотоноша. Ага, Сергій, так, я вас пам'ятаю. Так, дуже добре, кажіть. Слухайте, Ден Борисович, дві думки. Ну, по-перше, всіх, в будь-якому випадку, при всіх ситуаціях вітаю з першими комарями. Хай це буде саме страшне на сьогоднішній день. Це правда. От. Дивіться, у нас, мабуть, не шанс. У нас наш час цей просто зобов'язує кожного переоцінити, в смислі не просто оцінити себе об'єктивно, от і все. І той, хто цього не зробить, той, сам собі буде лікарем. От і все. Абсолютно. І я просто бажаю, щоб кожен це зробив об'єктивно, от і все. Не більше, ви не менше. Золотоноші, ви сказали, так? Так, так.
Золотоноші. От я звертаю увагу нашої аудиторії на Золотоношу, які мудрі люди там живуть. І це те, що ви, Сергій, сказали, підтверджує висновок Людвіга Фейербаха. Був такий німецький Так? філософ в 19 столітті, з яким Карл Маркс сварився просто до нестями. І Фейербах сказав, для людського духу нема столиці і нема периферії. Немає. У нас щось думає, що всі мудрі зосереджені в Києві. Містейк, це помилка. Це системна помилка. Мудрі розкинуті по всій країні. Рясно причому. Я думаю, що я просто висловив думку всіх, ну практично тих, кого я знаю, то ті люди, ну, вони пошарахались перші 2 тижні, там 3, а потім треба просто об'єктивно оцінити ситуацію, об'єктивно свої можливості і впливати на те, що ти можеш впливати. От і все. Да, точно, абсолютно. А все остальне не зважати, пускати по стороні. Так. Роби те, що ти можеш зробити. Да, ну абсолютно з вами погоджуюся. Роби те, що ти можеш зробити, конкретно на своїй ділянці. Я не можу воювати, мені 66 років. Але я можу говорити з вами. І я думаю, що це також важливо. Це як потрібно, то ми всі зможемо воювати. Всі. Ні, ну це правда, ну мене не беруть. Кажуть, ви, дідушка, посидіть. Ви нам ще знадобите після війни. Це ремонтет. Я дуже страждаю від цього. Що я не маю права на піксель, я не маю права його носити. Нічого. Казав мені один в пікселі, каже, а спішити нікуди не потрібно. Коли треба буде, все буде своєчасно. Так, це правда. На все прийде свій час і кожні речі під небом. Да, Екклезіаст, я теж люблю цю книжку. Добре, Ден Борисович, побіжу, бо комарі вже трохи починають. Все бажаю. Залишайтесь живим. Дякую, кланяюсь. Дякую, щасливо. Так, ти Ранозавр невірне слово підібрав, слова мають значення. Тому, наприклад, ніколи не кажіть, мені страшно подобається. Що таке страшно? Страшно, і мені подобається. А можна сказати, мені дуже подобається. Я страшно тебе люблю. Боженько милий, страшно. Закритися під ковдру, залізти і боятися всі. Можна сказати, я дуже тебе люблю, ти милий моєму серці. Слова важливі. І я дякую, що ми з вами це розуміємо. Інна Єрьоменко. В Другої світової до кожного села міста не повернулась половина чоловіків. Так, наскільки збрехати совєти? 20 чи 40 мільйонів? Я не знаю. Цифра 47 мільйонів. Але я знаю і на інше. Існує точка зору, яка говорить, що ці люди мали заплатити за те, що їх батьки зробили на території тодішнього Радянського Союзу і Української РСР в період з 18-го, починаючи з 18-го року і так далі, аж до Фінської війни. Хто написав 5 мільйонів доносів? Це ж риторичне питання. Хто підтримував радянську владу зі зброєю в руках і різав все живе на цих землях, знищуючи інфраструктуру, знищуючи носіїв знань, інтелекту, професійних вмінь і так далі. Хто? Ви не ставили собі це питання? Поставте. І ці 40 мільйонів це була вірна опора режиму. Радянська армія, нагадаю, чи Червона армія, тоді в 45-му році вона називалася, так вона перемолола вермахт за підтримки західних альянсів. Але в мене виникає одне питання. А чому вони 10 травня 45-го року не повернули багнети проти сталінського людоїдського режиму? І не перевішали, не перестріляли всіх смершівців, всіх політкомісарів. Чому? Подумайте над цим. Нік Браун. Ніяк не можу отримати адекватного поняття, чому сучасні росіяни такі нелюди. Які основні причини цього? І надання Невзорову нашого громадянства класичний кейс меншовартості. Я не буду коментувати Невзорова. Це є дати, не дати, це конституційне повноваження президента. Це законне рішення, воно мені подобається, ні, не подобається, але воно законне. А чому вони такі люди? Ми вже говорили. Перша причина – це Тишів і побудована на цьому система гвалтування мізків десяткам поколінь.
від 1739 року. Плюс безмежне, таке, яке не має ніяких кордонів, ніякого сенсу. Ні, хоча сенс є, напевно. Безмежне вживання алкогольних сурогатів, перепрошую, впродовж життя 4 або 5 поколінь. Якщо ви будете вживати кожен день хоча б мінімально 300 грамів горілки, причому неякісно, та всяких інших денатуратів, потім це будуть робити ваші діти, ваші онуки, ваші правнуки, то чому ви дивуєтесь цим бурякам? Я не дивуюсь. Я був здивований іншому. Я коли навчався в Уніві в богословській школі, це було в 96-му році, то тоді мені тодішній архімандрит, я думаю, він був, отець Севастьян Дмитров, сказав, що перший він з підпільних священників, що перше, коли вони зайшли в монастир, люди прийшли на службу Божу, перше, що вони сказали, знесіть всі самогонні апарати, хто не принесе, не отримає причастя. От що треба починати. Сумно це все. Оксана Лаврук, у мене склалося враження, що в Європі не знають історію України. Є міжнародна співпраця істориків для синхронізації без вкидів Москви. Є Україно-польська комісія. Я знаю, що з українського боку представляє надзвичайно фаховий, порядний вчений доктор Юрій Шаповал. І от там крутиться. Ми не знаємо, проблема не в тому, що в Європі. Ми не знаємо своєї історії. В цьому проблема. Ми знаємо міфи, ми знаємо всякі, вибачте, міфи, всяку фігню, а реально ми не знаємо і не хочемо знати. Мені сказав один прекрасно освічений чоловік, коли я його запитав про Симона Петлюра, ви читали там це двотомник Інститут історії видав документів директорів. Він сказав, мені це не треба, я не хочу знати правду. Я не хочу знати правду. Я маю свою опінію про це. На чому ґрунтована та опінія? Я вже і не питаю. Люди не хочуть позбуватися стереотипів, так легше. Тому що якщо ви руйнуєте стереотип, в який ви живете, це порушує вашу систему вашої внутрішньої стабільності. Ви мусите щось робити. Це порушує контур безпеки, нібито. Треба кудись бігти, щось читати, з кимось сперечатися. А так я в нірвані. Не вчили мене, що 5 плюс 5 5 на 5 помножити 25, 6 на 6 36, 7 на 7 має бути 47. Ну, логічно, якщо 6 на 6 36. А воно виходить, що 49. Отак нас вчать. І ми все це з'їдаємо. Так, дякую, Ігор Присяжнюк, за пораду «Білий гнів». Це прекрасна література, 5 томів. Я думаю, що він найбільш, власне, Загребельний про це казав. В українській літературі взагалі 2 лінії було, щоб ви розуміли. Сільська, так би сказати, це Гончар Олесь Тимофійович і Павло Загребельний. Це міська література. Так от «Білий гнів» Анатолія Димарова – це класичний приклад української міської літератури, хоча він в більшості його текстів про полтавське село. І весь жах і безвихідь полтавського села. Жах просто. Просто в чому жили ці люди, подумати. Так, Золотоноша, вітаю вас, і Сергій Сала, Ольга. По історії церкви ще якісна праця, мій покійний професор, мій приятель Ігор Скочеляс, ми разом вчилися в школі. Він велика фігура, тут і надзвичайно порядна людина. Я дуже шкодую, що він так от пішов. Ковід. Препарацію Інна Степанець. Насолоджуйтесь, ви молодці. Юра Шевчук, Всевишній з великої літери треба писати. Хто ми знає, на що ми здатні прийняти цей удар, ну, погоджуюсь. Католицька доктрина говорить про те, що Господь ніколи, можливо, православні також так вважають, я не знаю просто. Вважають, що Господь не дає нам більше випробувань, ніж ми можемо винести. Тільки що у кожного своя міра. Оце проблема. Ігор Фоків, розвиток незалежної Русі без знищення цієї держави був би схожим на розвиток Польщі? Я не знаю. Я просто не знаю. Я не знаю, це драматичне питання і його треба віднести. Прочитайте, будь ласка, про Юрія Немирича, про його проєкт перебудови двоєдиної держави
на триєдину державу. І чому він не пішов? Отам був цей шанс. Між іншим, польська шляхта латинська згубила цей гонор, який був вище, поставлений вище прагматичного розрахунку. Так, Ярослав Тереля, Даниле Борисовичу, ваша думка стосовно питання, чи були українці іншими, маю на увазі їх відношення одне до одного, постійна віра в зраду і тому подібне до часів московського гніту. Дякую. Я не знаю. Я не думав ніколи над цим питанням. Можу подумати якось коли буду мати вільний час, але я сьогодні почав писати книжку про Коновальця, і в мене тільки Коновалець в голові. Нік Браун. Потрібно написати мені шкільний підручник із історії України, бо в них, на жаль, все те, що ви розповідаєте, відсутнє. Я вже написав, я видав. Правда, хотів 5 томів тут набанячить, але вийшло тільки 2. Тому що переїхав, набрид мені Янукович, я вам розповідав, зібрали ми речі і поїхали в Чикаго жити. І там я переключився вже на Бандеру, Шухевича і так далі, бо там купа матеріалів є невідомих абсолютно в Україні. А так, в принципі, це готовий його трошки підробити. Готовий підручник, можете до слова купити його на сайті видавництва. 50% на Збройні Сили. Так, наступний розділ. Кому і чому знадобилася спільна історія руського, українського та білоруського народів? Цитую сам себе. Ой, 37 хвилин. Спонукальний мотив. Напишіть в чаті, скільки ви готові сьогодні мене терпіти, беручи до уваги, що 4 червня і субота. Відкриваємо лапки. Спонукальний мотив для створення та розвитку містифікацій, до яких вдаються сучасні російські історики. І українські, тільки не кажіть. Так само, як і до них вдавалися їх попередники, є цілком зрозумілим. Містифікації ці, а точніше, відверта брехня, є політично вмотивованими. Мотив простий – приховати факт 250-річної окупації Росії сучасних українських земель, різноманітних послідовних системних спроб знищення українського та інших народів. І тут про це написано. Та етносів, які спокон віку жили на цій території. Їхнього фізичного знищення, знищення їх історії, культури, мов, вірувань, інтелектуального спадку, правових традицій, побутових практик тощо. Апогею ця політика сягнула часів СРСР. Вкотре нагадаю, лише в 1918-48 роках на території сучасної України було фізично знищено близько 20 мільйонів людності. 20 мільйонів. Це становить, відповідно, 70% до рівня 1917 року і майже 50%, якщо точно 45,5%, до рівня 41 року. І є найбільшою рукотворною антропологічною катастрофою в тисячолітній історії Європи. А вам скажу, значною мірою це робилося українськими руками. Почалося це після так званих розділів Польщі. Пригадаємо, розділів цих було 3, відбувалися вони один за одним, сталися наприкінці. Тут у мене і мапа є, і картиночки всякі. Герб Речі Посполитої. Наприкінці 18 століття, відповідно, в 1772, 1793, 1795. Важливо пам'ятати, що сама назва тої держави – Річ Посполита. В перекладі українською не що інше, як спільна справа. Коза Ностра, якщо хочете. Або Республіка. Ця федеративна, між іншим, якщо ви не дивитесь на Netflix Designated Survivor, він називається «Останній кандидат», є такий серіал, то це фантастично абсолютно, відірватися неможливо. То там діє політичні особи, в першу чергу президент Сполучених Штатів, називає свою країну республікою. Республіка. Сполучені Штати – республіка. Україна – республіка. Ця федеративна держава народилася в 1569, в 1569 році, охоплювала терени сучасних Польщі, Литви, Латвії, Білорусі, Правобережної України, Південної Естонії та західних областей Російської Федерації.
За формою політичного устрою то була парламентська республіка на чолі з виборним королем, який титулувався. Титул завжди важливий. Король польський, Великий князь Литовський, господар і дідич Руський, Пруський, Мазовецький, Жемантійський. Джерелом права, чому важливо? Тому що титулярія означає розмір території, на якій розповсюджується його юрисдикція, яку він зобов'язаний охороняти і захищати. Джерелом права в тій державі, якщо в нашій Конституції сучасній записано, і це правильно, що джерелом права є народ, то тоді джерелом права була польська, руська, литовська шляхта, чисельність якої сягала 1 мільйона осіб, що становило 10% від 9-10 мільйонів населення держави. Шляхта реалізовувала владу шляхом виборів до місцевих сейміків, загальнодержавних сейму та сенату, а також під час виборів короля, який присягав про непорушність прав та свобод шляхти саме перед нею. Отак. Так само, як публічно присягає, чомусь у нас сьогодні президент присягає перед Верховною Радою, а не перед народом. В Сполучених Штатах перед народом присягає. А у нас, що багато про що говорить, що ми до сьогодні залишаємося ніхто. Ми є тільки ресурс, м'ясо для політичного режиму, без огляду на те, хто є президентом цієї країни. Ресурс ми. Зброї ми не можемо мати, впливу на рішення державних органів ми не маємо, тому що така виборча система, і така система законів, і така конституція. На місцевому рівні не маємо, на рівні навіть села і того важко. Розтин Речі Посполитої поміж Росією, Австро-Угорщиною та Прусією був за оцінкою Нормана Дейвіса, він є в нашому списку, в моєму списку, безперечно, одним з найганебніших актів політики великих держав у XVIII столітті. Один з радикальних його наслідків – розділення єдиного народу руського по лінії державного кордону між імперіями Габсбургів і Романових. Правові політичні системи цих держав, побутові традиції та звички мали різне походження, і в них було більше якісних відмінностей, ніж формальних тотожностей. Саме ці відмінності визначають, а вам скажу, і до сьогодні визначають, особливості історичного розвитку двох гілок єдиного колись народу. І обумовлюють їх досі. Кінець цього розділу. Далі розділ, як, де і коли почала народжуватися українська історія, якщо встигнемо. Але ваше питання важливіше. Ярослав Тереля, вам дякую. Яка роль Чернівців у відродженні української культури в 19-20 столітті, і чому при цьому генетична Буковина є відмінною від усієї України та є скоріше сумішю румунів та інших Балкан? Геніальне питання. Ви знаєте, просто в точку випадав. Я перед цим ефіром дістав омріяну книгу, називається «Пауль Целан. Біографія юності поета». Переклад з німецької, післямови та коментар Петра Рихла. Хто такий Петро Рихла? Один з найкращих, на мій погляд, літературознавців і перекладачів Пауля Целана. Хто такий Пауль Целан? Один з найбільших європейських поетів ХХ століття, уроджених Чернівців. І він писав про те, що Чернівці – це місто, в якому жили люди і книги. І в цій книзі от міститься відповідь на ваше питання, але її треба прочитати. Оскільки я сьогодні читаю себе, а не Пауля Целана, вам скажу, що цю книжку я купив в крамниці є, і там не дуже дорога, але вона прекрасна. Написана чудово, чудовий переклад Рихла, просто відмінною. Тому що це був, якщо дуже коротко сказати, то тому що це був останній бюрг габсбурзької німецької культури на Сході. Син останнього російського імператора Карла, доктор Отто фон Габсбург, він сказав колись теперішньому чернівецькому губернатору Сергію Сачуку, прекрасному науковцю, який говорить, здається, на всіх можливих і неможливих діалектах німецької мови. Він сказав йому, що в цьому світі існує тільки два міста, він говорив три, але третє я призабув.
Тобто фон Габсбург, в яких є сенс жити. Це Коломия і Чернівці. Ну, в Коломиї, тому що його батько був там командиром кавалерійської полку, ну, а Чернівці самозрозуміло. Тому що Габсбурзький герб, Габсбурзьке гасло до сьогодні на фронтоні, який Чернівецької мерії, плюрибус унум, спільними зусиллями. Німецько-єврейська культура, от що визначила характер і дух цього міста і Буковини взагалі на десятки років. Причому навіть я ж виростав там, коли був Радянський Союз. Сказати на вулиці слово «жид» комусь, це відразу в дюнді. Відразу. Це неможлива річ була. Чи там маланець, щось обрав в дюндель. Затоптали б ногами. Це абсолютна толеранція. От що є таке Чернівці. Не подобається, перейди на інший бік вулиці і не вітайся з цією людиною. Там, в принципі, було неможливо з'ясування якихось національних чи релігійних, чи тому подібних якихось збіжностей, чого в Україні греблювати. Одні православні на інших, ті ще на когось б'ються. Це в Чернівцях було неможливо і неможливо до сьогодні. І в цьому велич цього німецького, єврейського, австрійського, українського, румунського міста, польського, безперечно. Але не тільки їх. Пауля Целана почитайте, там все це отак записано. Або Букову землю Марії Матіос. Це велика література. Вітаю, Павло Сакраменто, як ви там написали пару слів. Андрій Муляр, 2 години. Я так зрозумів, що 2 години це відповідь на питання, скільки ви будете мене терпіти. А я вас ніхто ж не скаже. До 22-го. Надзвичайно приємно слухати Н.А. Ну, я тішуся. Я реально тішуся. Ще раз тому, що у нас ексклюзивний проект. Це тільки для розумних. Тому не ставте лайки, не потрібно. Дайте на Збройні Сили. Вітаю всіх, Тетяна Усова. Що ви можете сказати, якщо про роботи Тимура та Олени Литовченка нічого не читав. Ірина Хіміч-Мельник. Данила, з вами хоч до ранку. Та я вже що, таке тихесенько посидіти збоку. Так. Яке місце обов'язково варто відвідати українців, який поїде до Англії? Де в Англії? Якщо ви про Британію, то безперечно собор Святого Павла Кристофера Рена. І спробуйте вивчити історію, хто такий Кристофер Рен. І що він зробив для світової культури. Знайшла для себе дослідження Володимира Білинського «Країна Мокселя або Московія». Добре, але завжди майте на увазі, що це все ж таки більше белетристика. Оскільки я виростав в Академії наук, що в радянській, то я такий прискіпливий дуже до джерел. На що ви посилаєтесь? Я все перевіряю 20 разів, хто це сказав, а покажіть артефакт, печатка є, да? Протокол, опис, відпечатки пальців, тоді да. Ви робите добру справу, але навіть не уявляєте, як мало людей вас розуміє. Ігор Самусенко. Якщо ви звертаєтесь до кого в однині, то треба писати вас з великої літери. Я не дбаю. Я дуже багато останній місяць працюю з психологом, тому що купа моїх там проблем, вони з цього. Що я весь час, це значить 66 років, я намагався домогтися розуміння інших людей. Вона мені пояснила просту річ, вони не можуть вас зрозуміти. І це, зокрема, тому, що ви йдете на 2, 3, 4, 5 кроків попереду. І треба потихесенько. Людям треба потихесенько давати інформацію. Так ми влаштовані. У нас інерційний спосіб мислення. Тому це проголошення незалежності, наприклад, України, це було шоком для мільйонів людей. Вони не знали, що робити. Потихесеньку, потихесеньку. Все, Рабінович, я слышал, що ваша дочь виходить замуж. Потихесеньку. Потихесеньку, все. Так, я сам з Чернівців, Андрій, ну, є прекрасний чернівецький есеїст Володимир Кіліміч, у нього одна з книг називається «Якщо ви не з Чернівців». Highly recommended, вона дуже смішна. Погода чудова, ваша читанка і діалог – це ковток свободи. Павле, будь-який діалог шанобливий, з розумінням того, що жоден з учасників діалогу не має
не є носієм абсолютної істини. Що кожний діалог – це обмін почуттями, це обмін якимись знаннями, найголовніше це спроба порозумітися з собою, зі світом і з тим, з ким ти говориш. Тому не говоріть і не розмовляйте з профанами, які знають все про все, і всі, хто так не думає, то він ворог, і треба його згризти відразу. Знищити. Це жах. Це він або зрадник, або він агент Москви, якщо він висловлює якусь думку, яка не збігається з вашою. Так, ідемо далі. 51 хвилина. Тоді ще один розділ, добре. Як, де і коли почала народжуватися українська історія? Посівши території, відкриваємо лапки, посівши території між Дніпром та Збручем, нові окупанти зіштовхнулися з проблемами, до яких не були готові. Одна з ключових – наявність питомо значущого прошарку помісної руської православної та польської католицької шляхти, яка мала стати новим імперським дворянцем. От що з ними робити? Знищити їх неможливо. Бо вони самі дадуть перцю кому завгодно. А як їх інкорпорувати в нову еліту? Питання. Значна її частина, тобто шляхти православної і католицької, прагнула утвердити свій привілейований статус у Російській імперії. Для цього треба було надати новій владі документальні підтвердження свого шляхетського стану. А тепер слідкуйте уважно за руками. Організований за територіальним принципом, колишні шляхтичі Речі Посполитої почали розшукувати відповідні документальні підтвердження в архівах, більшість яких зникла під час попередніх буремних подій. Проблема полягала також у тому, що чисельність шляхти в Речі Посполитій була неспівмірно високою порівняно з питомою вагою старого російського дворянства, які всі були, на відміну від польської шляхти, рабами царя. Рабами. А ці були вільні люди, які були носіями чого? Суверенітету. Вони були політичним класом. Вони вважали Реч Посполитою невідчужуваною власністю, за яку треба битися до смерті. В 1816 році лише на лівобережній Україні, а ростом Речі Посполитої – це 95-й рік, нараховувалось понад 30 тисяч дворян, ще за 100 тисяч на Україні правобережній, що сумарно перевищувало чисельність усього російського дворянства разом узятого. Постало питання, хто законно належить до шляхтичів, а хто намагається привласнити собі цей статус, скориставшись незнанням місцевих реалій представниками російської влади. Адже приналежність тієї чи іншої людини до того чи іншого стану визначала для неї і для всіх її нащадків весь обсяг прав та обов'язків, нерозривно пов'язаних із місцем у соціальній ієрархії. Місцем, змінити яке за життя було практично неможливо. Отож, у середовищі писемного, місцевого, помісного українського дворянства шляхти почали виготовлятися, обговорюватися, розповсюджуватися різноманітні історичні тексти, записки, дослідження, які подавалися на розгляд нових імперських властителів. Саме в такий спосіб, зауважує Олексій Толочка, виникла перша узгоджена версія українського минулого. Ця версія мала, зокрема, утвердити претензії православної української шляхти на дворянський статус. Принагідно зауважу, про католицьку, уніатську шляхту не йшлося. Права на існування в межах Російської імперії вона не мала. Отже, розібратися з правомірністю претензій руської православної шляхти для нового режиму було важливо насамперед тому, що згідно із російськими законами, внутрішнє самоуправління в російських губерніях мало належати саме тим дворянам, у яких була тут земельна власність, мертві душі. Ніколай Васильович Гоголь. Приналежність до імперського дворянського стану надавала також низку інших прав та привілеїв. Нарешті документального підтвердження вимагало і право наслідування земельної насамперед власності. Треба було точно знати,
хто є законним власником. І отже, хто може законно претендувати на спадкоємство цієї власності в разі смерті самого власника. У нас тепер це просто вирішується. Ви йдете до нотаріуса і оформляєте заповіт, як я це зробив. Але для того, щоб цей заповіт був легальний, ви маєте пред'явити документ, чому це ваша власність. А цей документ вам має надати інший нотаріус якийсь, коли ви щось купили. Отак це працює. Так працювало і там. Папірець покажіть. Є документ? Нема документа. З перших днів 19 століття російська імперська адміністрація стала підвищувати формальні вимоги до пошукувачів дворянського статусу. Це стало причиною наростання невдоволення в шляхетському середовищі. Відсутність дворянського статусу закривала шлях до цивільної або військової кар'єри, до освіти, радикально понижувала соціальний статус аж до перспективи переходу до селянського стану, що було для шляхти Речі Посполітої неможлива річ. Він міг бути босий, голий, не мати власності, все пропити, навіть шаблю міг пропити, носив дерев'яну. Але якщо б він п'яний лежав посеред вулиці, його не можна було зачепити пальцем, або зробив якийсь злочин, його б судив тільки суд його стану. От що це таке було. Це все одно, як наші політики дуже страждають. Вчора були депутати, недобожителі, сьогодні ніхто, і звати їх ніяк. І не запрошують їх в ефіри на ці ток-шоу. Слава Богу, їх вже немає. Значить, не селянське все. А це навіть для останнього жебракуючого шляхтича було справою неможливою. Неможливою. Саме тому невдоволення, збурення від такої перспективи в середовищі місцевої шляхти набуло заміни доказів формальних доказами історичними. Іншими словами, правлячий статус української шляхти, на її думку, йде не від наявності документальних підтверджень такого її статусу, а від традиції. Адже керівна роль тут, на українських землях, надавалася за вірну службу польськими королями та литовськими великими князями. Запит завжди породжує пропозицію. Правда? Правда. Негайно після Переяслава, тобто після Переяславської оцієї так званої угоди, яка насправді ніяка не угода, але це окрема тема, на світ Божий з'являється перша і єдина академічна, як на ті часи, аналітична розвідка, синопсис київський. Ініціатор, а можливо один з авторів, уродженець Прусії, радикально налаштований новонавернений православний монах Інокентій Гізель. Це 17 століття. Висуванець Петра Могили за підтримки добродійника стане ігуменом Кирилівського монастиря, а також архімандритом Києво-Печерської лаври і ректором Києво-Братського колегію. Так ви дивуєтесь, чому московські такі інтелектуали сидять в Раді? От вони всі від Інокентія Гізеля. Це передається з покоління в покоління. Значить, зміст синопсиса, компіляція нічим не обґрунтованих історичних фактів в лапках, а просто сказати мішанина легенд, переказів та пліток. Хронологічні межі від Київської Русі до другої половини 17 століття. Основні ідеї Інокентія Гізеля. Глорифікація Києва, найдавнішого православного центру всієї Русі. Пропаганда єдності православних російського та українського народів. Спадкоємність московських князів від князів київських. Православний панславізм. Вам нічого це не нагадує? Сьогодні? Ні? Ага. Добре, я так і думав. Упродовж 1,5 століття синопсис у Романівській Росії виконував роль сталінського короткого курсу історії ВКПБ в СРСР. Ну, вам не зрозуміло, що це таке. Ну, це сталінський цей курс, короткий курс історії ВКПБ для Радянського Союзу, що хай мені Господь простить всемогутній. Це все одно, що для християн обох обрядів, чи всіх обрядів, це новий заповіт. Використовувався як підручник, витримав більше 30 перевидань, ви тільки подумайте. 17 століття, 30 перевидань. Перекладався грецькою, латинською, молдавською. Був найбільш розповсюдженим та цитованим історичним твором в сучасних Білорусі, Болгарії, Молдові, Росії, Сербії, Україні. Он воно як. Кінець з Інокентієм Гізелем, наступна у нас глава яка? Перші кроки. Історія України дорівнює історії українського козацтва. Це вже 2059. Так, ви мене вже годину мучаєте, а природа шепоче сьогодні. Укридили випій. Жартую. Так, ваші питання. Моксель так без брому. Ага, це ви робите
Це ми сказали. Ви Designated Survivor в оригіналі дивитесь? Да, я вже передивився, витратив на це тиждень. Він просто, ну, це очевидно косплей, але щоб розуміти, як функціонує це все. Я сам Черний. Ну, нам повезло з вами, Андрій Муляр. Я тішуся, Мар'ян Крисько. Я тішуся, Павло Козел. Впевнений. Прочитайте найкращий Георг Дроздовський, це я кому кажу? Це я кажу Таня Боклач. Володимир Килинич, Георг Дроздовський. Це найкращі битоописателі Чернівців. Це просто насолода, це як цукерки їсти шоколадні. Неможливо відірватися. Впевнений, що ви не раз задавались питанням, яка українська національна ідея, до якого висновку ви прийшли. Значить, Франциско Гоуей розповідає історію. Це вже було після загинув Чорновіл Вол, значить це був 2000-й, напевно, рік. Якийсь черговий з'їзд руху в політехнічному інституті. А його незмінний прес-секретар, на жаль, він пішов від нас, Діма Пономарчук, така легенда в нашому середовищі. Сидить там, я прийшов якийсь коментар записати, питає Діма, питає його. Скажи, будь ласка, твій шеф, він багато говорить про українську національну ідею. Що це таке? Діма, значить, не цурався. Так. Налив добру чарку. Ну, не такого, звичайно, тут вода просто. Каже мені наступне. Віталій, кажу, перепрошую, В'ячеслав Максимович багато думав над цим, але ворожа рука вирвала його з наших рядів. Це все, що я можу сказати про українську національну ідею. Будь-яка національна ідея закінчується майдаником. Будь-яка національна ідея. Якщо наша національна ідея – це один закон для всіх, і ніхто, nobody but the law, тоді я так. Але я перед тим хочу подивитись на те, який цей закон. Адольф Гітлер теж знищував євреїв, між іншим, не просто так, а на підставі закону, який він провів через Рейхстаг. І Путін знищує сьогодні нас, руська національна ідея. Не просто так, він провів це через Раду своєї безпеки. Ми ж бачили це. Проклалися, прокладку зробили. Таня Бокач, я не знав того автора. Перше життя там є про Чернівці. Да, це вічне місто. Ольги Кобилянської, я, між іншим, нещодавно вийшла в тому самому фолі, прекрасна белетристична оповідь про Ольгу Кобилянську, але я не пригадаю в цю секунду авторку не пригадаю. Тор Одінсон, я так і не зрозумів. Вітаю вас, пане Даниле, особисто від крапки. Особисто я є я. Якщо я правильно зрозумів ваше питання, але дякую. Інна Степнець, ваш час безцінний. Да, між іншим, я вам дякую за це слово. Ця війна навчила мене особисто наступному. Ну, підтвердила. Я це знав раніше, я це просто відлив у формулу для себе. Що матеріальні речі, вони мають свою ціну. Ну, автомобіль, там, пральна машина чи квартира з ремонту, вони мають свою ціну. Але вони не мають цінності. Це може закінчитися одномоментно. Не говорячи вже про травми, які люди отримують, і психічні, і фізичні. А от людські стосунки не мають ціни. Ви не можете їх оцінити в доларах, в євро чи в гривні. Не можете, але вони безцінні. І ця війна, урок для мене, один з уроків найбільших. Те, що людські стосунки набагато більш важливі, незрівнянно важливі, ніж будь-які матеріальні речі. І тому працювати на збереження цих стосунків, на їх розвиток, моя особисто, я сам собі сформулював задачу. І цей проєкт тому і є ексклюзивним, тому що я працюю свідомо працюю, витрачаю свій час і витрачаю ваш час для того, щоб встановити стосунки з вами. А ви замість того, щоб їх розвивати і дзвонити на скайп наш. Мабуть, я так красиво розповідаю, що можна підірвати. Так, ідемо вниз, повземо. Чи вважаєте ви, Тор Одінсон, чи вважаєте протягом 1569-17.00 речі
Посполиту все ж де-факто польським проєктом, де польською шляхтою обоїла більшість за російською повномасштабну полонізацію та пригноблення селянства. Ви знаєте, це класичний, при всій моїй повазі, для вас це класичний радянський наратив. Не може бути, ви можете пригнобити корову? Ніяк. Чи собаку? Ніяк. Ви її використовуєте за призначенням. Селянство – це не були громадяни, це не люди. Це вони нічим, їх статус не відрізнявся від статусу коров. Тому гнобити їх сенсу ніякого немає. Їх треба було примушувати ефективно працювати. Як же це робилось? Це окреме питання. Масштабна полонізація. Не проводилась, не було ніякої державної політики масштабної полонізації. Так само, як у нас нема масштабної державної політики американізації. Люди переходять на англійську мову і вчать англійську мову, тому що вона, що включає вас в світовий інтелектуальний простір. Знати польську мову, і про це в книжці Бориса Гудзяка написано, і знати латинську мову, говорили просвічені класи латиною. Це означало бути дотичним, включеним в світовий інтелектуальний простір, який тоді особлювала значною мірою до сьогодні особлює Римська католицька церква. Але щоб приходили додому, хапали за груди і сказали, заріжемо, визнай, що ти поляк чи римокатолик, я щось не зустрічав такого. Люди робили так, тому що це відкривало соціальні ліфти, тому що це відкривало доступ до освіти. Які були православні школи на території сучасної України і Польщі? Києво-Могилянська академія. Аж і можна і порівняти з Карловим університетом, який в 14 столітті, чи в Болоні, який в 13 столітті. Цьому рівень, ви розумієте рівень? Це Масачусетський технологічний інститут, Кембридж, Оксфорд, порівняно навіть при всій повазі з моїм Чернівецьким університетом, в якому я вчився, якому я дуже вдячний. Це не співставні речі. От що це таке. І виходити треба, мені здається, виходити треба саме в це. Як ви ставитесь до Єреми Вишневецького, так само до Богдана Хмельницького? В польських фільмах Єрему зображають як етнічного поляка, що весело рубає. Ну, він був православним, да. Чи є польські фільми певною мірою пропагандою? Так, вони були так само, як і українські фільми. Єдина людина, яка тут намагалася якось обійти ці гострі кути, це був Єжи Гофман з «Огнем і мечем». Ну, було, все це було. Все це було. І що? Так, право філософію. Про Птолемея я не знаю, Олександр Собінов, перепрошую. Скільки вам було років, коли усвідомили, що ви українець, Олена Доценко? Ні, скільки? От взагалі не скільки. Я соціальна група, я не національність. Я громадянин України, я соціальна група. Believe me or not. Я з київських, з посполитих, із перепису 1648 року Ніжинська сотня по лінії прабабці Філіпченка. Я соціальна страта, я не національність. Я громадянин України, я український державник, але я не національність. Національність для мене це там 19 століття. Да, Ігнас, дякую вам. Привітання моє від вас. І особливо подяка полку Калиновського, який тут бореться за вашу і нашу свободу. СССР. Видали паспорт, там написано, я задумався, але не так глибоко. Я не зрозумів, вибачте, що ви хотіли сказати. Сергій, повторіть, будь ласка, питання. Данило Борисович, Нік Браун, як ви пояснюєте засадничі речі, історичний контекст усіх подій, що відбуваються нині? За це вам величезне. Це подякую, ви пояснюєте. А я думав, що треба пояснити. Ну, я стараюсь, батя, я стараюсь. Книжки читаю, намагаюся не сидіти на місці. Я намагаюся відповідати рівню ваших запитань. Що в нашій справі дуже легко, знаєте, вбрати окуляри. До слова, щоб виглядати розумним, треба не тільки мати окуляри і бути лисим, а ще щось тут тримати в голові. Тому я розумію рівень ваш, якщо вас це цікавить, інакше ви б сюди не заходили. І я маю завжди бути, як сказати, на півкроку попереду. Це неможливо, але я стараюсь. Так, я, до речі, виключив з свого лексикону російську мову. Я більш-менш також.
Я більш-менш також. У мене хатня мова українська останні 20-30 років. Пишу я тільки українською. Е, Обсценну лексику вживаю, гріх такий є. Особливо, коли щось впаде мені на ногу російську. Ну це вже з дитинства. Да. Ну я працюю з тим, щоб перейти обсценну лекцію на українську. Який шанс був у Василя Вишиваного стати королем України? 0,0. 0,0. Це, між іншим, я згадував, що я тепер пишу про Карнавальця і Мельника, буде розвідка якась. Ну, з огляду на військовий час, те, що можна буде дістати в мережі, то що бібліотеки закриті, зокрема парламентська, закриті, вони не працюють, що обмежує до певної міри джерельну базу. Так Василь Вишива, да, так я про що? Я про те, що існував проєкт реформи австро-угорської двоєдиної монархії на Сполучені Штати Австрії. Ну він і мав очолити Руське королівство герцог Франц Фердинанд, його вбив Гаврило Принципі цей проєкт. Аурел Попович такий годував його, він накрився просто мідним тазом. Там далі війна пішла, вже було не до того. Так, перепрошую, якщо це питання, але що ви думаєте про Невзорова? Ми про українську історію. Я нічого ніколи не думаю про Невзорова. Пане Яневський, в ваших працях про УВО ОУН можна зробити висновок, що вся вона була переповнена шпигунами різних країн, невже керівники ОУН були сліпі, чи ще не так просто. Ну, значить, я вам дякую, що ви їх читаєте. Значить, всі питання не до мене, всі питання до пана В'ятровича, але не тільки до нього. Дмитро Веденєєв, я ще багато про це писав. Це саме очевидні речі. В'ятрович написав, що інфільтрація почалася з 21-го року в середовище УВО. І вони досягли висот величезних. Нагадаю вам, що один з найбільш провідних і активних ідеологів ОУН, Павло Судоплатов, один з найбільших терористів сталінських, убивць, який, власне, вбив Коновальця, він просто був душевним другом. Причому настільки душевним другом, що подумайте, як один мужчина другому мужчині, обидва не жонаті, дарує коробку цукерок. Я ні на що не натякаю. Там був вибуховий пристрій. Безперечно, є факт. Тарас Грибул написав книгу «Ріко Ярий. Найбільша загадка ОУН». Там все це написано. Це не я придумав. Будь-яка терористична організація знизу до верху просякнута спецслужбами, інформаторами. Їм за це гроші платять і тим, і тим. І тих, хто їх вербує, і тих, кого вони вербують. Так що нічого дивного тут немає. Це так, і треба про це сказати. Це історичний факт, не я його придумав. Ні, дозвольте поставити таке запитання. Ну, не сподіваюсь, таке запитання. Навіщо Україні повертати історичну правду, якщо сусідам своя історична правда не потрібна, і вони далі займаються міфотворенням? Це нам потрібно. Нам потрібно, щоб жити з відкритими очима. Для того, щоб свідомо ухвалювати рішення. Творити тут сім'ю, не творити сім'ю. Підтримувати Збройні Сили, не підтримувати Збройні Сили. Працювати на російські спецслужби, емігрувати з цієї країни. Це ж ваше персональне життя. Вам вирішувати, і тільки вам. І це є ваша, і тільки ваша відповідальність. Діяти в межах свободи волі, яка Всевишнім нам дана. Вона не дуже широкий цей коридор, але він існує. Для того, щоб правильно побудувати своє життя, треба знати закони арифметики, правила дорожнього руху, як вкрутити лампочку в хаті, хто ти такий, навіщо ти тут взагалі в цьому світі існуєш. Саме для того у нас цей ексклюзивний проєкт. Список рекомендованої літератури, який ви згадували, це не літератури, це ще один раз список авторів, він у мене просто на десктопі лежить. Ага, ось він є. Ну я не знаю, чи він влізе весь, там багато дуже. Зараз, відкривання читанки. Давай. Так. Вот. Повторюю. Ось вам, будь ласка. Ось вам весь список. Це років на 10 читати, я попереджаю відразу. Деяких можете слухати. Наприклад, Леоніда Мацеха.
Прекрасні курси, прекрасні просто. Так, повертаюся на всякі КПР, дуже круті вас стрім. Євгеній, дуже дякую, мені це приємно, я приймаю це. Я приймаю свою, я навчився приймати свою унікальність, тому що я приймаю вашу унікальність. Я мусив спочатку приймати, навчитися приймати вашу, а потім свою. І ще один раз, ми або співтворці в майстерні Бога, з метою удосконалити його хоч трошечки, отак на 5 копійок, або ми раби. І вибір тільки за вами. Я свій заробив. Так, Конституція Сиборського, рафінований фашизм. А що ж мені гадати? Почитайте її. Почитайте просто. Якщо вас цікавлять Конституції, то я вам скажу наступне. Дайте мені ще одну хвилину. Так, це моя, це Сиборський. Це моя докторська дисертація. Її вже, фізично її вже нема. Була визнана чомусь кращою книжкою року в 2003 році «Політична система України 17-20 років. Спроби творення причини поразки». Тут 770 сторінок. Значить, про Конституцію. Значить, в цій книзі наводиться, тут додатки є. Тут є додатки. І тут є Конституції і конституційні акти, які були ухвалені на території сучасної України, підготовлені, оприлюднені або підготовлені і не промульговані, тобто не оголошені, значить ті, які не вступили в дію. Значить, таких є, я знайшов станом на 2003 рік 45. І це без Сиборського. Ще не 45. Сиборського, ну, є 46-го, напевно. Так що для того, щоб оцінювати рівень правової культури Миколи Сиборського, треба їх прочитати. Всі 45, ну, правдоподібно більше. Щось міг пропустити. Так. Оксана Лаврик. Ну, напевно, це вже передостаннє запитання. ОУН – терористична організація, але з усіма мінусами вона мала позитивний вплив для України та українців. Ну, знаєте, тільки вам вирішувати, вона мала позитивний вплив чи ні. І коли ми говоримо про терор ОУН, ми маємо розуміти просту річ, що йдеться виключно про Львівську краєву екзекутиву. Ярослав Грицак, не я, Ярослав Грицак, підрахував, що 60% убитих внаслідок терористичних актів краєвої екзекутиви – це етнічні українці. Чим вбивство етнічних українців допомагає вам вирішувати? Єдине, що можу сказати, що це кривавий кілок, який вбитий в порозуміння між українським сучасним і польським сучасним народом і державою. Вам вирішувати, це добре, недобре. Нік Браун прочитав і захнувся Конституцію Сиборська, але нікому свої висновки не повідомив, бо ж батько наш Бандера. Мого батька звати Борис Гнатович. І матір моя не Україна, а Лідія Петрівна. Ще на рахунок Добродія Солоніна, на мою особисту думку, він упереджено відноситься до історії Західної України, беручи в різних відео вигідні дані для підрахування населення. Я не знаю, про що ви говорите. Які дані, вигідні дані. Вони всі є відомі. Можете залізти в Вікіпедію українську чи польську. І є результати перепису 1931 року. Там все це розкладено по селах навіть, в розрізі сел. Я не знаю, про що ви говорили, про що ви маєте на увазі, перепрошую. Дякую, Олег. Олег, дякую вам. Я не даю рекомендацій, тим більше безкоштовних. Я можу тільки сказати, на що я звернув увагу, що мені сподобалось. Ну, але це питання смаку. Як нас вчить Роман Андрійович Скрипень, на колір і смак, товариш не всяк. І це свята правда. А чи не пора почати створювати Фокі і Фігар? Це вже буде останнє запитання. А чи не пора почати створювати український міф для широких верств громадян України? Короткий курс. Ні, і не потрібно. Цей міф в самому високому значенні цього слова твориться сьогодні на полі бою нашими героями. І це більше, ніж міф.
Це правда, залита кров'ю і стражданнями. І наших солдат, і тих цивільних, що загинули, і тих, що були змушені покинути свої домівки і знаходяться поза межами країни. Хтось повертається, а комусь нема куди повертатися. І це є велике щастя, що ми сьогодні, і це є привілей для нас, для мене так точно. Бо сидіти в своїй хаті, розмовляти з вами і бути вам корисним. З якою метою? Та ніякої прикладної мети немає. Стосунки, от що важливо. З тим, з собою і з вами. Дякую, що були на читанці. Зустрінемось наступної суботи. Слава Збройним силам України!